День народження української держави парламент цього тижня відзначив у колі міжнародних друзів та партнерів з багатьох країн світу. Україна сьогодні, як і багато століть поспіль, виборює своє право на незалежність зі зброєю в руках. Цей день має виняткову вагу і силу, бо є не лише днем народження, але й днем відродження України, яка крізь тисячолітню боротьбу, крізь епохи загарбань і поневолень, крізь нетривалі періоди відродження і вільного життя, має довершити двобій за право бути незалежною. Саме сучасному поколінню випала важка місія – відновлення нашої незалежності. Задля цього українцям потрібна перемога, реалізація формули миру Зеленського та відбудова України за новою державотворчою архітектурою, зазначають народні депутати. Свято незалежності – це, я вважаю, свято, яке народилося не 32 роки назад. Ми говоримо про відновлення державної незалежності, а не проголошення, тому що державна незалежність була на початку ХХ століття, вона була і раніше. Фактично ми говоримо про відновлення великого свята незалежності української держави. Власне, якщо ми кажемо про незалежність, знаєте, в одному цьому слові незалежність – вся боротьба українського народу за те, щоб бути вільною нацією. Росія вкрала наше мирне життя, але ми точно не віддамо майбутнього і гідного життя наших дітей в демократичній суверенній країні. Наша з вами незалежність сьогодні виборюється на фронті. І шлях до її перемоги лежить через мініполя, лежить через обстріли. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Ми продовжуємо з вами боротися за нашу з вами незалежність, відстоювати кожен клаптик української землі, відстоювати наше право жити гідно на своїй землі, українській землі. Саме тут, в парламенті, 32 роки тому було проголошено Акт Незалежності України та вперше внесено до сесійної зали державний прапор. 24 серпня цей історичний синьо-жовтий стяг знову було внесено до Верховної Ради. Прапор вільних людей, вільної країни став не лише атрибутом, а й символом боротьби українців проти російського агресора. А тому синьо-жовтий стяг замайорить в кожному куточку України. Сьогодні всі знають, який прапор має Україна. Сьогодні наші синьо-жовті кольори розвиваються над багатьма столицями світовими. І величезна кількість міжнародних заходів, навіть там, де не завжди присутні українці, але синьо-жовтий прапор там присутній, як символ боротьби добра над злом. На жаль, ми бачимо зараз і багато прапорів, які приносять навіть у Верховну Раду, які супроводжують наших хлопців на передовій. Багато з них, на жаль, залиті кров'ю. І ми розуміємо, що сьогодні Україна має виборювати свою незалежність і можливість, щоб український прапор майорів над всіма територіями України важкою ціною і кров'ю. Цього тижня у Верховній Раді відбувся День Криму. Саме з окупації півострова в 2014 році розпочалася російсько-українська війна. Знаково, що вона має завершитися саме там, в українському Криму, переконані народні депутати. Крим, як би того не бачив і не хотів Путін, буде тим яйцем, в якому зарита його смерть. Деокупація Крима означатиме кінець путінського режиму. Український парламент ініціював цілу низку законодавчих ініціатив, необхідних для деокупації, реінтеграції та відновлення автономії Республіки Крим. Прийняття постанови Верховної Ради України буде важливим кроком, який продемонструє як високим представникам держав-партнерів, що є учасниками Кримської платформи, так і громадянам України, зокрема тим, які проживають на тимчасово окупованій території, що деокупація Криму відбувається з повагою до тих прав людини і без жодних поступок. Декілька ініціатив, і всі вони про людей, про звичайних українців і українок, задля яких ми боремось і яких ми маємо вітати у вільній Україні, поки Кримський півострів тимчасово окупований, а після деокупації забезпечити їхню безпечну реінтеграцію та вільне життя під українським прапором. Україна своєю територією торгувати не буде. Україна буде боротися за кожен сантиметр своєї території. Тому в заяві чітко і зрозуміло викладена позиція по деокупації території українського Криму.
Ухваленим рішенням Україна дає потужний сигнал своїм міжнародним союзникам і демонструє комплекс військових, дипломатичних, економічних та гуманітарних заходів для деокупації своїх територій. Від напрацювання стратегій депутати спільно з урядом, з експертним середовищем перейшли до пропозицій конкретних кроків щодо реінтеграції, відновлення Криму у поствоєнний час. Верховна Рада затвердила геопросторову основу формування оновленого та сучасного адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим. Уряд протягом місяця має визначити та затвердити адмінцентри громад та їх територій. Можна засвідчити, що цим законом, який ухвалено за основу в цілому, ми вже готуємось до початку деокупації і вже починаємо готувати людей, що будуть обіймати посади і отримують від уряду протягом найближчого часу повноваження, як проводити свою політику на нашому півострові, що буде деокуповано. Народні депутати планують вдосконалити реалізацію прав і свобод національних меншин, аби поставити крапку на політичних спекуляціях Кремля на цій темі. Водночас законодавці хочуть продемонструвати своїм союзникам лояльне ставлення України до представників всіх спільнот, які проживають на території нашої держави. Вони будуть обговорюватись і розроблятися у повній інклюзивній співпраці з національними спільнотами на базі нашого профільного комітету. Ми також дотрималися цього дуже важливого балансу, щоб не постраждала жодним чином державна мова. І діти, люди, українці могли знали, і, звичайно, в першу чергу державну мову, але могли задовольнити свої культурні потреби, вивчаючи або використовуючи мову тієї чи іншої національної меншини. Верховна Рада в День Незалежності України ініціювала парад суверенітетів поневолених Росією країн. Народні депутати створили ТСК для розробки державної політики щодо взаємодії з національними рухами малих і корінних народів РФ. Це дуже особлива слідча комісія. Ми будемо з вами свідками великих результатів. Можливо, це перший, а можливо, основніший крок для того, аби розбудити поневолені корінні народи на території кремлівського режиму. Буде дуже цікаво. Парламент планує посилити соціальний захист військовослужбовців, поліцейських та громадян, які зникли безвісти чи перебувають в полоні. Законодавці, зокрема, хочуть удосконалити механізми виплати одноразової допомоги та зберегти грошове забезпечення за останнім місцем проходження служби. Це важливий законопроект. До другого читання ми враховуємо також пропозиції і військовослужбовців, ветеранських організацій, сил оборони для того, щоб вже найближчим сесії в вересні ми проголосували в другому читанні в цілому. Це те, чого очікують від нас сьогодні в ЗСУ, а для них пріоритет. В першому читанні було ухвалено рішення щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Цей законопроект дає можливість верифікуватися через дистанційно, через веб-портал Пенсійного фонду України, який у нас сьогодні надзвичайно якісно адмініструє велику кількість соціальних послуг. Питання євроатлантичної інтеграції та підтримки обороноздатності України обговорили під час зустрічі голови Верховної Ради з делегацією парламентського об'єднання «United for Ukraine». Україна розраховує на приєднання Боснії і Герцеговини до запровадження санкцій проти РФ. Про це йшлося під час зустрічі українського спікера з головою та членом президії Боснії і Герцеговини. Руслан Стефанчук в ході розмови з прем'єр-міністром Молдови Доріном Реченом обговорили питання початку переговорів щодо вступу наших країн до ЄС ще до кінця цього року. Питання євроатлантичної інтеграції піднімалося і під час зустрічі спікера з прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо. Київ розраховує на активне залучення цієї країни до формування консенсусу щодо запрошення України до НАТО.